Добро здоров'я, пані панове, категоричний з великим задоволенням. Втретє, сьогодні, 5 травня вас вітаю на моєму авторському youtube каналі. Він називається Василь Климчук Христос, Воскрес! Воістину Воскрес! Дякую, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь дзвіночки. Не забувайте вимикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу на наступного відео. І категорично українська вподобайка або лайко святковий великодний. А я думаю, що абсолютно було б доречним, якщо вам заходить, звісно, цей формат подачі інформації. Ну і день сьогодні. Бачите, ми багато про що говорили вже в перших двох випусках, але... А, якраз потік інформаційний нас примушує не зупинятися і теж дивитися прискіпливо, тому що деякі моменти, які є сьогодні, вони так чи інакше будуть впливати на завтра і післязавтра. У усіх обставинах, насамперед військових обставинах, і бачите, не зважаючи на те, що сьогодні такий день а, І, в принципі за всіх час історично за всіх часів люди відзначають як найбільше свято, яке є ну в нашому цивілізаційному, щонайменше вимірі. Але бачите, гатять росіяни, гатять із вечора і вночі і на ранок і знову ж таки Дніпропетров і знову ж таки сумщина, і знову ж таки Харківщина. Іншої області України, які потерпають від постійних нальотів, і сьогодні знову ці безпілотники безкінечні знову ж таки 24 запустили. Слава Богу, 23 знешкодили. але балістика, всі інші обставини, друзі. Ну і наступ на землі, звичайно, ми вже говорили сьогодні. Теж вранці що вже озброєним оком. Можна сказати, що вони не те, щоб розпочали навіть свій наступ, а вже його продовжують відтворювати. Причому на кількох напрямах, сподіваюся, що вони там намацують нас. Справді, як де там порветься, де то тонкіше, але слава Богу, що в нас є атаканси. І от експерти кажуть, що насправді от плани, особливо ті, що стосуються накопичення, на сьогоднішній день от руйнуються якраз за рахунок цих ракет. Ну і експерти військові кажуть, що втрати ворожої армії суттєво зростають. Ну це і не тільки наші кажуть, і британці кажуть, і чим далі, тим буде більше. Хоча сьогоднішні показники верифікованих втрат Російської Федерації від генштабу збройних сил України вони були дещо меншими ніж вчорашні, десь відсотків на я тим не менш було і зменшено кількість бойових зіткнень, хоча вони теж надзвичайно великі, майже сотня. І ще от треба додати про наслідки застосування такамців, Звичайно, що завдяки тому, що вони б'ють на 300 кілометрів і по місцях скупчення ворога логістичних місцях аеродромах. Що ворог насправді ну не те, що би не очікував, я би сказав, не розраховував, тому що те, що називається там вікно можливості, і от вся ця логіка цієї ходи, вона так чи і пов'язана з тим, що а, в нас або немає боєприпасів достатньої кількості, або вони доїжджають, але не в такій швидкості, і не в такій номенклатурі, і в кількості, як треба було би необхідно для того, щоб росіяни відмовилися від своїх наступів. Тобто, коли проти них стоїть нормальна сила, вони, звичайно рухатися не будуть. Але те, що все ж таки доходить тієї бойові частини, от атакамців, Касетні, тому застосовуються проти піхоти легкоброньованих цілей. Тому ми бачимо, що застосування на от відео, і по світлинах є достатньо ефективним. Тепер, в принципі, на цей момент, якраз ввечері кожного дня, ми з вами ну, ближче до вечора бачимо реляції від наших військових оглядачів, експертів даними з лінії бойового зіткнення, вони оперують. А десь підтверджують, десь вступають в певні суперечки невеликі з генштабом. Але тим не менш про ситуацію на фронті на сьогоднішній день. Ще один пазлик, такий загальну картину, що ворог дійсно мав успіхи на е, ділянках в очеретиному. Причому росіяни сьогодні повідомили, ну ми не маємо жодних підтверджень з офіційних джерел. Побачимо, що буде на завтра, на ранок. Але аквафреш вони там встромили в одну з будівель в, в очеретиному і кажуть, що вони типу весь населений пункт взяли під свій контроль. Але е, поки що ми констатуємо про успіхи. Ще 200 метрів Новоолександрівка, включно з околицями самого міста. селища, Причому вони вже ну майже пройшли Новоолександрівку, Олександрівку, Сот, сотня метрів Нетайлове, ще 300 метрів в бік Сокола. Посунулися а 200 метрів в районі Дач, мікрорайону Канал в часовому яру. Сьогодні окремо ще поговоримо. 200 метрів Кислівка, 200 метрів Котлярівка. А це якраз просунулося після втрати південно-східної частини Кислівки, 200 метрів Старомайорський, це Времівський напрямок. Також вони, намагалися вони відновити втрачене положення на Лиманському напрямі. Знаєте, що останніми днями отримали вони там на горіхи дуже серйозно. І ще от лівий берег Хрисонщини, там тривають пекельні бої, при тому, що, наприклад, знову повертаючись на схід біля Кліщівки, вони накопичуються. Це теж видно неозброєним оком для подальших атак. Ну і щодо. Руху в часовому ярі, то там в районі Дачі дійсно трошки просунулися ще південніше того ж мікрорайону, ближче до Іванівського просунулися. І самому Іванівського просунулися трошки. Ситуація має тенденцію на жаль до погіршення. А так плюс-мінус ну визначають стан речей, і, напевно, і перспективу стосовно них. А а щодо погіршення ситуації і загострення ситуації, це можливо речі, вже які би могли би прокоментувати там в генштабі, але поки що. Маємо реляції від офіційних джерел військових. Це речник оперативно-стратегічного управління військ Хортиця, пана Волошина. він Так прямо і визначає, що Бахмут, Авдіївка і Новопавлівка. В принципі, це теж збігається з попередніми оцінками всіх, всіх експертів. ну, Великої кількості військових, що саме ці три напрями на сьогоднішній день для Путіна є. Визначними, тобто тривають важкі бої, але ситуація контрольована. За словами спікера, ворог намагається перехопити стратегічну ініціативу, прорвати лінії фронту і зосередити свої зусилля саме на цих трьох напрямах, створивши певну перевагу у силах і засобах. І тут от питання, скільки втримують наші військові, тому що ще раз кажу: ну це не те, що там я жаліюся чи навпаки, я радію в ні в якому разі, але поки що в ті. Кількості, яка необхідна для того, щоб сказати, ми стабілізували фронт, на жаль, ще не встигає надійти найти допомога. Ну і плюс такі потужні речі, ми теж з вами вже говорили не раніше ніж червень будуть. Так що тут питання часу і питання мужності і вправності насамперед так я собі метакую. Бо біля часового яру ворог зосередив близько 25 тисяч особового складу. Це теж дані від оперативно-стратегічного командування Хортиця. І вони зазначають, що за даними головного управління розвідки, армія Росії намагається підводити ще й нові військові частини, їх доукомплектовувати. Ну, фактично на марші це відбувається і на різних напрямах це відбувається. Правда, по-різному, десь встигають, десь не встигають. Але для прикладу на одному з напрямку. Він відтягнув свої підрозділи, просто зняв і перекинув на інший напрямок, там, де їм здалося, що буде легше. От така в них насправді техніка сьогодні те, тактика сьогодні. Тобто, ворог на різних напрямах зосереджує різну кількість особового складу. Звичайно, залежно від того, що стоїть проти них на даній ділянці фронту в контексті дій там сил оборони чи Збройних сил України. А тепер зміна тактики в них трошки на Бахмутському напрямі. Це офіцер прес-служби ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пан Калашніков Олег зазначає, що ворог кидає ну, свої штурми. Ну штурми для того, щоб їх продовжувати там все там збірна солянка. І мобілізовані, і контрактники. І регулярні частини при цьому техніку вони бережуть власне більше ніж піх... піхоту. Більше ніж піхоту. І це повертається якраз та тенденція, яка була вже наприкінці е... моменту, коли вони захоплювали е... Бахмут як такі. Вони теж пам'ятаєте, зупинилися з технікою, навіть не довозили десанту, що на броні сидів безпосередньо до місця там, де вони вступали в бій, викидали їх за кілометр, розверталися і тікали. От, якось так і сьогодні теж відбувається. Досить значна кількість російських підрозділів укомплектовані мобілізованими. Які які навіть вже можуть не проходити навчання в центрах, а просто кидаються в зону бойових дій, кидаються в штурми. Причому в перших штурмових рядах саме йдуть ну, вони. звісно, що росіяни, окрім техніки, що й дивляться на те, щоб зекономити якраз навчені підрозділи. А от е, не навчені, це те, щоб закидати м'ясом наші е, якраз на оборонні рубежі. При тому, що використовують каби, і якомога потужніше використовують каби. Це от е, сьогодні неділя, ми можемо узагальнювати, розуміти, як воно буде далі розвертатися. Е, якраз, от е, теж пан Калашніков е, доповідає, що це пов'язано з тим, що з артилерійськими пострілами от теж дуже важливо. Це теж тенденція. Не зважаючи, що вони женуть там 9 травня, в них дедлайн і так далі. Але е, пов'язано. З тим, що з артилерійськими пострілами в окупантів вже не так гарно, як їм хотілося би, і як в них було. Ворог здійснює від 10 до 12 тисяч пострілів по лінії фронту. Пам'ятаєте, були моменти в них до 20, тобто, десь мінус 40-50 по можливостям, очевидно, закінчуються у розстрілі оці пів північно корейські снаряди. Але. Це не та кількість, яка потрібна для активних штурмових дій. Тобто, щоб закидати, звичайно, наші рубежі. Це дуже важливо. А і ще от важливо на позитив, трошки, щоб не думали, що там я якось песимізму наганяю. Я реально стан речей описую. Але поки що, знаєте, коли обіцяють, вже так достатньо скептично. Ну, не те, щоб скептично, а так спокійно ми ставимося, бо раніше там на початку війни, там плюс кінець 22-го. О, нам обіцяють там леопарди, там нам обіцяють там ще щось. А коли вона приїде, в якій кількості, в якому стані технічному вона приїде. Правильно, ви ж теж прекрасно розумієте. Ну рейн метал, ну в принципі, один з лідерів насправді співробіт. Ітництво з Україною сказали в цій е, компанії так: Україні передамо прототипи артилерійських снарядів дальністю 100 кілометрів. Що таке прототипи? Це дослідні е, ці зразки, які ще на е, стадії випробування. Тобто, це ще не серія. Це те про що ми говорили самого початку війни. Коли роз... з рухуванням того, що є там військові концерни, в них є там науково дослідні, якісь там я не знаю, департаменти, лабораторії, вони щось там кметикують, вони щось там ну, якби виготовляють. Десь їм треба це випробовувати. Якщо їхати на офіційний полігон, ми теж з вами здається говорили, що на офіційних полігонах черга в Західній Європі, там сполучених штатах є там місяцями, вона стоїть, тому що там треба все організувати. А ми їм кажемо, друзі, для чого вам стояти в черзі? Давайте ці прототипи, давайте ці дослідні матеріали. Але ми тут їх будемо вистрілювати, тут будемо бачити. Якщо треба, будемо вести обліки, аудіт для того, щоб ви знали, які показники. Ну, оце чи не перший випадок, такий. ну, принаймні той, що є в медійному просторі. Можливо, є якісь речі, про які ми не знаємо, і можливо, це ж добре. Але рейнметал будуть передавати прототипи, і знаєте, от ще вони. Можливо, сь сьогодні Великдень просто прес-служба німецької компанії, яка виготовляє озброєння, цебто Рейн Метал, заявила, що їх доставлять вже цього року разом з шестизначною кількістю звичайних артилерійських снарядів. То що, мільйончик до, до доїде, таки до кінця року? А може, півтора, а може, два. Від наших західних партнерів ну це було би класно, і тоді би я б якось спокійніше ставився до слів Салівана. Про те, що там 25-й рік ну, в, уявленні, в уявленні наших американських партнерів якось буде виглядати більш яскравіше ніж ці дні, які ми переживаємо у травні. і, в принципі ми знаємо, що травень це критичний і по суті ключовий місяць для того, щоб далі подивитися, як вся ситуація буде рухатися, і яка залежить звичайно від наших західних. Партнерів. Ще один такий момент. Це в контексті розповіді, яку я вам давав в другому, здається, випуску. Пам'ятаєте, на тимчасово окупованій території, там, де, ну, поки що, без мобілізації, але. На рівні контрактників вони збирають чоловіків, які там залишилися, які вже отримали російський паспорт для того, щоб їх залучити до бойових дій. Там був випадок. Один пан ну він здавалося росіян, що він товариш, А по суті виявилося, що він пан. Він та був ну, Він контракт підписав по суті з росіянами з Запорізької області. Там дочекався, коли вони поснуть, розстріляв геть, всіх, включно з командуванням. Там відповідно артилерійсько-командного підрозділу та ідещо. Урну шукають його зараз, всі там з собаками все шукають. Ну він вдома за великим рахунком. Не знаю, знайдуть, поки що інформації немає, але сам факт кричущий, що люди, яких забирали військо з території, яка до цього була українською, ви бачите, можуть так себе поводити. І я зараз не кажу, що це геть і всі такі свідомі, це буде скрізь, тому що якщо б це було, то напевно би росіяни не пішли на той крок. Які зараз відзначили в британській розвідці, вони кажуть, що росіяни готують першу мобілізацію на окупованій частині Запорізької області, тобто це потрібно окупантам, щоб задовольнити потребу в додатковому особовому складі. Однак, вплив він буде мати обмежений, оскільки значна частина населення Запорізької області як така виїхала. Наприклад, в Мелітополі це найбільше місто Запорізької області, ну після Запоріжжя, напевно, що перебуває під, росі... ну, під російським контролем. Це так залишилося лише 40% від. Yeah. <sighs> До воєнного населення, тобто 60% пороз'їжджалося. Ну і серед них є якась частина чоловіків, будуть косити, якщо мова йде про мобілізацію, Оце от дуже важливо. При тому, що мобілізація для чого? Для того, щоб перекрити якісь моменти, пов'язані з нашою давнішньою стратегічною задумкою, яка правильно перерізати сухопутний цей коридор росіянам до Чорного моря, вийти туди на північне узбережжя, можливо, десь подивитися в бік Азовського моря. Ми би то хотіли. Ну і напевно, це от будуть такі загороджувальні загони. Можливо, на безпосередньо м'ясо їх не будуть пускати, хоча хто його знає. Так само, як і кримський напрямок теж будуть перекривати мобілізацію в Криму, вона теж буде, не сумніваюся, рано чи пізно, звичайно, з точки зору там людей, які залишилися в Криму. Як вони, ну я не про всіх, звичайно, кажу, але що я буду приховувати і неправду скажу. Якщо всі якби, однакові, там велика кількість зустрічали кримську вісну з розпростертими об'ятями. Знаємо абсолютно, але от саме серед них і будуть напевно, але правда в останню чергу, тому що саме ця територія така піїтна в бік Росії. Ну не те, щоб не до Туркана, але в принципі, коли стане в них потреба, я не сумніваюся, що чарівними копняками будуть гнати туди на сіваш на пірікоп геть всіх. Навіть сумніву немає, але в них ще там в Криму залишається база, поки до якої ми пішки дійти не можемо, тільки ракетами можемо дійти. Це тактична авіація. Саме звідти літають оці славнозвісні сушки, які носять боєприпаси відповідні і запускаються керовані ракети в ареалі від Одеси Одещини до Миколаївщини і Херсонщини. Так, от реляція а як їх звідти вибити чи вивезти, чи змусити їх чкурнути з тих територій. От, наприклад, один з речників ну по, по суті він основний на півдні на сьогоднішній день, бо якраз він кожного дня ну, він і Плетенчук. Це я маю на увазі пана Брачука, це речник української добровольчої армії. і Пан Брачук, це якраз оперативне командування Південь. Але поки що пан Брачук, якраз на відміну від пана Плетенчука, розказує про те, що на його думку. Ну теж узагальнений досвід же ж має звичайно, що аби змус... ну, аби росіяни чкурнули з тактичною авіацією. А, тут треба два аспекти: по-перше, підсилення ППО на Одещині, ну щоб зробити абсолютно безпорадними ці удари, як такі, і наші удари по ворогу на упередження, тобто бити по ППО в Криму і інших військових об'єктах, в тому числі аеродромах, де знаходиться ворожа авіація, це буде найкращий спосіб, щоб ворога відсунути і зробити те саме, щоб, що вдалося зробити в акваторії Чорного моря. Були відсутні ракетоносії. Ну і додав, що зараз в планах ворога відсунути ракетоносії десь на Каспій, там їх заковати, адже порт Новоросійська не є гарантією того, що вони будуть жити далі. Ну і з урахуванням, звичайно, атакамсів. Ну і плюс ж захід сказав бийте куди хочете. Да? Якось так, правда, ще неофіційно. голосно, гучно, але деякі представники, якби на майданчиках на прес-конференції, сказали, що ми там нічого поганого в цьому не бачимо. І, от, як приклад, наводить пан Брачук Олене горський цей гарній який був вражений по суті в акваторії новоросійського порту. Ну правда, в них, окрім авіації, ще є на жаль, балістика, і вони якби пораються в негативі для нас і балістикою. Але знову ж таки, як Сергій Брачук каже, українські військові над цим працюють. На сьогодні в Росіян є ресурс балістичних ракет. Я думаю, тут оглядатися треба не на те, скільки їх взагалі цих ракет, а працювати над знищенням цього ресурсу. У Нас каже є прекрасний приклад. Ми його теж згадували кілька разів Джанкойський синдром, коли знищувалися російські калібри на складах, таких прикладів достатньо. Тепер щодо цього повітряної безпеки, все ж таки там генеральна репетиція сьогодні в Москві там проходила на красній площі. Літаки літали, бо на останніх парадах літаків не було. Але є істеріка, незважаючи на те, що там цей Собянін з тим Путіним з'явився на, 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 на цій службі Божій. Там, якщо це можна так називати, в їх церкві, які Кирило, генерал ФСБ проводив для них цієї ночі. Але кажуть, що була істеріка всього сабянина, все російські пабліки просто дуже цікаво, попередину в Рації Путіна, бо типу, скориставшись наближеннями нагурації президента, вкотре зажадав посилити ППО Москви і Московської області і плювати він хотів на всі інші території, включно з Кримом. Це дуже важливо. Соб'янін можна сказати, влаштував справжню істерику. Він почав смикати військових, кричав, що в день інаугурації буде якийсь страшний обстріл Москви. Мабуть, він щось знає. Вимагав багато систем ППО, як то безліч бобіків, безліч систем БПО чи не зі всієї Росії звести. І за словами джерела, серед військових частково вимоги Сабяніна задовольнили, але до Москви перекинули набагато менше систем ППО, ніж той хотів. Не знаю, в кожному дворі по системі ППО. По-перше, Москва і так добре захищена, а по-друге, страхи щодо масштабного обстрілу дещо перебільшили. Пане Буданове, там якось так от вам кажуть, що перебільшені їх очі коня, на жаль. І а, при тому, що, а, в принципі, вважаю, що такою активністю міський голова Москви. Відволікає увагу від своїх гріхів, в принципі, нещодавно викрили причетності до поширення чуток про хвороби і смерть Путіна. Пам'ятаєте, ну я не кажу за ті дані, які ми мали ще минулого року, що Путін в халедільнику. А ну це теж відомий факт. Після крокуса, після того терористичного акту. Дійсно, в Москві ходили дуже потужні, е, значить, чутки, що Путін помер. І, от, начебто, це до цього, ну як ФСБшники, там ці пабліки, але так всі цілеспрямовано розкажуть, що за цим стоїть. Компанія, яка фільована з цим Сабяніном, що, мовляв, там Сабянінкою тихою мишкою, але він там намагається якось поховати Путіна. Так міг би нормально там виступити в цьому храмі Христа Спасителя, де вони були там Канделябром дати чи кадилом, і все нормально. До речі, під час спільного візиту вже з я згадав до храма цього Христа Спасителя, який відбувся напередодні. Ці чутки не обговорювали Путін. Ну принаймні так кажуть ці оглядачі, Путін і Сабяніна. От про погрози для Москви Собянін Путіна кілька разів намагався попередити. Отак, принаймні, стверджують тоточні. Ну і в Путіна ситуація це теж там не переливки. Я кілька разів згадував про те, що ходять дуже такі потужні розмови про те, що Путін розуміє з одного боку, що Крим це не назавжди. І Крим, поки він і Крим це точно не російська історія. І знаєте, ну можливо, не так, що якщо не мені, то нікому ти не дістанешся. А в принципі, є розмови і Ердогана в тому числі, бо це дуже. Якби вперто про це пишуть різні російські пабліки. Це історія, яка тягнеться вже півтора року, коли і Ердоган хоче якимось чином чи на тимчасове управління, щоб тільки у ну, Путіну якось обличчя зберігти, щоб він забирався з Криму, але який би залишався під якоюсь гідою турецькою. Я зараз не стверджую, що так буде, і ми там на це вже погодилися. А чи не розмовляли про це президент Зеленський і президент Ердоган? Ми ж про це не знаємо. Ми тільки користуємося от такими. Інформаціями і мовляв, що Ердоган знову хоче Крим і з нетерпінням чекає літо, бо турецький президент не залишає надії отримати свій тимчасовий контроль над Кримом, так стверджують джерела в Російській службі зовнішньої розвідки. А, цитата: Наш турецький другий партнер наполягає вкотре домагатиметься того, щоб Крим передала під контроль Туреччини. Ми дізналися, що він сподівається отримати півзоострів вже до літа. Із нетерпінням на це чекає е, саме Ердоган. Розрахунок Ердогана за його словами простий і цинічний. Ну, цих джерел служби зовнішньої розвідки. Очевидно, що Україна буде посилювати удари по Криму, тим більше зброї для цього вона отримала і отримає достатньо. Це російська реляція. В результаті в Криму можуть виникнути проблеми не лише з курортним сезоном, а й взагалі з життям нормальним. На цьому тлі турецькі президенти хочуть спробувати врятувати півострів, взявши його під е, тимчасовий контроль. Наскільки нам відомо, Ердоган чекає будь-яких heave Загибелі, наприклад, сотень російських військових кремутів, ударів чи не по всіх важливих е військових об'єктах. Ми до речі про це говорили, що кількість ракет там 150 десь об'єктів. Нам їх не дуже вистачить, але якісь там е я знаю там пару трійку, десятків можна було би бахнути. Е ну і ситуація справді, як кажуть росіяни, не дуже хороша, але думаємо, вони так думають, що вони впораються без Ердогана і Крим віддавати нікому не не хочеться. Звичайно, тут красиво, Лушті, виїжджати, не хочеться все зрозуміло. Тепер щодо в принципі інших моментів пов'язані з мирним треком, я сьогодні доповідав про намагання росіян зашкодити проведенню саміту миру у Швейцарії. Ну але з'явилися ще такі удари. А по позиції України мені здається в медійному плані, і я теж не сумніваюся, ближче до середини червня таких статей буде багато, що саміт миру в Швейцарії може перетворитися на короткий піар захід. Ну звичайно, ми з вами теж говорили. Все залежить від того, що буде напрацьовано, в якій силі буде напрацьовано, і чи одразу чи не одразу, чи взагалі не зможе Росіяни Ну Росія наплювати разом з Путіним на те, що прийняло ця спільнота світова, яка збереться на цьому саміті. І, знову ж таки питання: хто сам. Ми там збереться, бо ми там чули про 80 країн, то 160 країн, всім запрошення. Хто поїде, не поїде. На же ж лавров і працює, звичайно. Але на думку оглядачів, от видання ЮРЕЕКТІВ, які дали таку заговолок, саміт миру міг би бути ефективним, якщо відбувся в форматі тривалих перемовин між дуже обмеженою кількістю учасників. Найбільше побоювання в оглядачів викликає потенційна відсутність представництва Китаю і країн глобального півдня. Це те, що велике Питання Ну, правда відповіді ми можемо отримати і після Франції. Правда, після приїзду Сідзіпіна оглядачі застерігають від повторення помилок мінських домовленостей, коли зусилля Франції, Німеччини і ОБСЄ щодо припинення війни по суті перетворилися на синонім нездатності заходу впоратися з цим викликом. Такого ризику можна уникнути, якщо під час саміту. Учасники G7, включно з президентом Байденом, якщо він там з'явиться, проведуть перемовини і спробують досягти конкретних результатів, а не лише загального там обговорення питання. Ну яких результатів можливо, і по тим обставинам моментам, які вже оприлюднені. До речі, серед того, що, начебто, вже на мазі, немає ситуації, пов'язаної з територіальною цілісністю. Чи вона під питанням, чи це типу за замовчуванням? Воно йде, теж незрозуміло. Побачимо, як поговорить Мак. Крон сідзепіном, бо от розпочинається власне візит останнього до Франції. Далі він буде в Сербії, буде в Угорщині. Так, от пишуть в Reuters, що Макрон буде тиснути на сідзепіна в питаннях України. І в питаннях торгівельного дисбалансу, тобто повідомляється, що під час візиту китайської делегації Францію буде останнє намагатися підштовхнути Пекін до того, щоб той тиснув на Москву, щоб вона припинила військову агресію проти України. Можуть, можуть е ну оскільки Китай є одним з головних партнерів Росії. Давайте теж будемо говорити, що на сьогоднішній день це основний партнер Росії, бо без Китаю би Росія б не була в тій силі, яка вона є на сьогоднішній день. Вона б вже загнулася ще в 2022 році. Наша мета полягає в тому, щоб використати важелі впливу, які він ну, Сензі має на Москву, щоб змінити розрахунки Росії, і допомогти зробити свій внесок у вирішенні конфлікту. Отак от Єлісейському палаці розраховують. Крім того, чиновник заявив, що Франція має продовжувати наполягати на тому, щоб китайська влада надала Європі більше гарантій з торгівельних питань. Варто зазначити, що Франція підтримує розслідування Євросоюзу щодо китайського експорту електромобілів. Це, друзі, просто для всіх, хто в цій темі ну не знають схем але Європа, здається, незабаром внесе якісь обмежувальні позиції, і я просто до того, що Україна буде змушена до них пристати. Тобто, як мінімум, нульове розтаможення да розмитнення може, якби ця розтаможка, як я кажу, полетіти в трубу. Ну побачимо відповідь на це Пекін розпочав розслідування щодо імпорту каньяку. Оце це вони помінялися дуже суворо. Які переважно виготовляються у Франції. Ну я можу сказати ще пару місць, в тому числі і Україна, де виготовляється коняк. Але журналісти зазначають, що в обох питаннях Макрону було доволі складно вплинути на СІО, який, зокрема, попри застереження інших західних лідерів і санкцій з боку США, все одно займає послідовну позицію щодо партнерства з Російською Федерацією. Це факт. Ну і я закликаю до жарнементо економічних відносин відновлення, да, поновлення, реновація. Такі це італійським словом насправді Еммануель Макрон висловився і в розмові з журналістами, використавши оце італійське слово, так мав на увазі. Що більша взаємність в економічних зв'язках з Пекіном дозволить забезпечити економічну безпеку Європи? Китай зараз має надлишкові потужності в багатьох сферах і масово експортує до Європи, додавши, що не закликає дистанціюватися від співпраці з Китаєм. Тобто Макрон хоче дати якісь преференції е сідзіпіну. І неважливо, чи йдеться про клімат чи про безпеку, нам потрібні китайці. Ну, побачимо знову ж таки, очікування великі, але по факту, по факту, ми теж повинні розуміти, що з огляду на те, що дає Китай росіянам, вони це можливо і зоряна хвороба, але чують свої силу. І не дарма я напередодні вам казав, що їх розвідники, ну, в таких плюс-мінус відвертих розмовах кажуть, що... Зробити диверсію в Європі зараз набагато легше ніж в Україні, тому вони туди зносять центр своєї уваги, і те, що вони планують диверсії по всій Європі. В тільки була така цидулка по всьому НАТО, що напади є, треба якби більш прискіпливо ставитися до безпеки. Ну по всій Європі да, Financial Times з посиланням на європейські спецслужби так каже, що представники розвідки вважають розвідок точніше, що Російська Федерація вже почала активно готувати приховані вибухи, підпал пошкодження інфраструктури в континенті, в Європі безпосередньо і через підставних осіб. Ми оцінюємо ризик контрольованих російською державою диверсійних дій, як такі, що значно зріс. Це німці, німецькі розвідники кажуть, от, за словами очільника цієї інституції, Москва зараз почувається комфортно, проводячи операції на європейській землі з високим рівнем завданням шкоди. Інший високопоставлений європейський урядовий заявив, що через служби безпеки НАТО передається інформація. Про чіткі і переконливі російські підступи, які є скоординованими. Масштабними І додав, що настав час підвищити обізнасність і зосередитись на загрозі російської агресії на європейській землі. Один з представників розвідки заявив, що диверсійні зусилля Москви не слід розглядати окремо від інших операцій. І додав, що посилення активності відображає прагнення Росії чинити максимальний тиск по всьому фронту за його словами, Путін зараз відчуває піднесення і намагатиметься дестабілізувати ситуацію в Європі так сильно як тільки зможе, зокрема за допомогою дезінформації, диверсії або хакерських атак. І вони ще сидять, жують. Е Ну, ви знаєте, що жують і не знають, що з цим робити. Дайте зброю, швидше дайте зброю, дайте все, що у вас є. Інакше оці от вибухи в Європі на жаль можуть стати. Ну просто звичайними. Бачили відео, як в Харкові там е палає від прильоту вчора. А е буквально там кілька кварталів від того. Люди вже шашлики смажуть. Отак, от буде в Європі, коли в Швейцарії будуть там доїти корів в швейцарських Альпах, а там будуть, вибачте, мочитися в озеро російські солдати. От, якось так якщо будуть звично на це дивитися. Таку картинку вони хочуть мати, будуть мати, бо навіть от, не приховано. Кремль готує. Диверсії вибухи і підпали на території Європи. Це Financial Times. Тобто акти саботажу вже відбуваються. Відбуваються в Британії, підпалили склади з гуманітарною допомогою для України, підпалили. В Швеції була низка залізничних аварій. Була в Чехії, намагалися пошкодити залізничну сигналізацію. Так в Естонії стався напад на автомобіль голови МВС. Так в Німеччині кандидата з провладної партії на вибори в Європарламент побили. побили. В Німеччині на силу запобігли нападу на військові логістичні об'єкти, де Є допомога військова до України було було. і це вписується абсолютно в ціль максимально тиснути росіян ціль на всіх напрямках. І звісно, можливі жертви серед цивільних і ці, ці жертви, як ми вже побачили, можливо, незабаром, якщо вони якось не повернуться обличчям до проблеми, на жаль, побачать в Європі. От будуть собі думати. Хоча, в принципі, НАТО, ну це поки що неофіційна інформація, але для републіка за всіх час, саме це засіб цієї масової інформації видає реч. Які, ну, якби, напевно, пробна куля для того, щоб подивитися на реакцію, але це точно злив або вкид саме в пресу. Тобто, в НАТО в дуже конфіденційній формі встановило для себе дві. Червоні лінії, за якими може бути пряме втручання альянсу в сьогоднішню війну, це було продиктовано тим, що збентеженням європейських союзників України, які спостерігають відсутність успіху збройних сил України. А на сьогоднішній день перша червона лінія так стверджує Ля Републіка обертається навколо можливості проникнення Росії через лінію оборони власне України і стосується прямої чи непрямої участі третьої сторони в конфлікті в Україні, тобто мова Йде про Білорусь так, бо збройні сили видання пише: так що збройні сили України вже не можуть повністю контролювати кордон. А, ну, це умовність, умовність, це якби плани вони малюють. Якщо Україна окей, я так скажу, не зможе контролювати кордон, а, тоді на думку газети буде створені умови для прориву збройних сил Російської Федерації в коридор по суті між Україною і Білорусю. І куди виходять вони звичайно на Польщу. А якщо там трошки північніше піти, то там вже і Литва. А так от як припускає газета, тоді мінськ буде безпосередньо залучений до військової колотнечі, а його війська і арсенал будуть мати вирішальне значення для Москви. І ця обставина може лише активізувати оборону НАТО на користь України. І друга червона лінія це передбачає військову провокацію з боку Росії проти країн Балтії чи Польщі, чи якийсь цілеспрямований напад на Молдову. Правда, що вони називають під нападом? Це вибачте, як вони там говорили. Це будуть диверсії. Сі, це будуть вибухи, це будуть підпали, чи це буде якась хакерська атака? Що саме по нападу. Ну щось починають малювати. Звичайно, ми в цьому контексті ну, займаємося чим тим, що ми займаємося, і з одного боку, очікуючи на військову допомогу, і з іншого боку, з, ну новий закон про мобілізацію, і всі обставини, які є. На сьогоднішній день вони так чи інакше пов'язані друзі з грошима. Ще одна обставина, яка є сьогоднішнього дня. Хоча ми пам що пам'ятаємо, що навіть плюс-мінус офіційного мільйон двісті або вісім людей повинні забезпечити одного українського військового і це без зброї, просто якби на облаштування і на. Зарплати так, от Wall Street Journal почав писати, що ну це зовнішні тиски. Не сумніваюся, що ми знаємо набагато менше ніж є насправді. Що кредитори починають тиснути на Україну, вимагаючи сплати відсотків по боргах. Ну, у нас є борги, звичайно, і запозичення є, і були вони раніше, і це ж не тема сьогоднішнього дня. Повідомляється, що компанії, серед яких BlackRock, до речі, BlackRock приїздив сюди в Україну пару місяців тому. Теж не сумніваюся, що стосовно цього говорили. Вони і. Пімко, вони сформували такі комітети, найняли юристів. Це Wall Street Journal Повідомляє в них так не завжди якби 100% знання. Десь є димок, і вони, от той дим, намагаються розмухати. в... Впов в, в, в цей вогонь, але прагнуть вони отримати до 500 мільйонів річних у вигляді відсоткових платежів. Група хоче, щоб Київ, який щойно отримав близько 60 мільярдів доларів допомоги, від США, уклав угоду, за якою він відновив би виплатив обмін на списані на списання значної частини непогашеного боргу країни. Тобто розумієте, да при тому, що з цих 60 мільярдів фізично грошей в Україну зайде м, обмаль. Україна готується розпочати переговори, але там будуть майже 8 мільярдів запозичень. Теж пам'ятаєте, що з 700, з цих 8 мільярдів там пів, пів мільярда, От вони розраховують на це. Так, от е, причому в обмін на списання значної частини непогашеного боргу. Тобто Україна готується розпочати переговори з власником облігацій цього місяця. а Радники Києва працюють над тим, щоб залучити до них уряди США і інших країн для того, щоб все нормально полагодити без угоди. Україна може оголосити дефолт після закінчення бор. Боргових канікул вже в серпні, що заплямує її репутацію серед інвесторів і ускладник можливість отримати нових запозичень. Це ще раз реляція Wall Street Journal. Ну країни погодилися надати Україні боргові канікули на суму близько 4 мільярдів доларів власних позик до 27 року і висловили занепокоєння, що власники облігацій можуть почати виплачувати борги раніше ніж вони. Ну от деякі власники облігації запропонували використати заморожені активи Росії в Європі і США для погашення Частини боргу, але ви ж пам'ятаєте, що МВФ і кілька країн G7 поки що не підтримують цю ідею. Водночас вони зазначили, що можуть підтримати менші відсоткові виплати в період до 27-го року за ставками значно нижчими за ринкові. Ну ми нікуди не дінемося. Рано чи пізно ці гроші я розумію, що ми можемо пробачити всім, кому ви винні. Але в нас попереду великі справи із світовими грошима так само. Тобто, якщо угода буде досягнута, воно може бути фінансово вигідною для інвесторів, які купили Україну українські облігації за вигідними цінами отак підсумовують аналітики. Як буде Україна з цього виходити, теж ми будемо бачити найближчим часом. І це теж вплине на чи впливає. На можливості фінансування насамперед української армії про що я й сказав в зв'язку з цим повідомленням. Але друзі, в будь-якому разі, сьогодні день такий світлий, 5 травня. Сьогодні великдень, і от дані поліції нашої: що понад мільйон українців відвідали церкви ще напередодні ввечері, або знаходилися по суті без виходу на нічних богослужіння. Така опція по храмах була. За 4-5 травня, в принципі, поліція зафіксувала лише 25 повідомлень, які надійшли до органів поліції щодо вчинення правопорушень. Більшість з них адміністративна. Наприклад, хтось прийшов до храму на підпитку, тобто, вже нормально, вже розговівся. А також ще цієї ночі усі богослужіння відбувалося із дотриманням комендантського режиму. Це от дуже важливо. Це відносно того ретельності українців в підходах до цих справ. Ну і будь-які інші, да, і фінансові, і військові, і ментальні, але маємо те, що маємо Отак Картинка сьогоднішнього дня виглядає незалежно від того, що неділя. Бачите, деякі моменти там історично ми до них підійшли деякі тільки розвиваються зараз, де з'являються візії. Але нам своє робити Пхати, пхати і ще раз пхати до перемоги. Друзі, Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Так виглядає основні виглядають основні позиції на сьогоднішній вечір на другу половину дня. Це в нас неділя, 5 травня. Дякую, що ви на каналі Василь Тамчук. Підписуйтесь дзвіночки Вмикайте би не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. З категоричною, будь ласка, українською вподобайкою з вашими коментарями, можливо, з гіперпосиланнями на це відео тільки в ваших соціальних мережах. І щиро дякую за всі привітання, за всі поздоровлення. От 100 разів вам, абсолютно і вашим родинам, все, що ви бажаєте мені, все буде добре. Обов'язково дякую. Дякую за вашу підтримку там в описі до цього відео. І щодо патреонів, щодо спонсорів каналу, і щодо кавусі. Є всі можливі опції. Якщо маєте бажання і можливості підтримати мою роботу, буду радий, звісно, і дякувати ще раз вам. Але найголовніше здоров'я і перемоги. І кожен на своєму місці. Як можемо, як знаємо, пхаємо з нашими героями, хлопцями і дівчатами, героїчними збройними силами України, силами оборони, пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемик. Кайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!